можливо, можливо, прийняв рішення, сказав, я все предоставлю, вплоть до курсу, до всього, все нужно випустити попередньо, тому що це перший раз. Ви хочете провірити? Проверяйте, чи буде. А ну три сваряться. Одні сказали одне, друге сказали друге. Ви хочете зараз мені... Та чого так розбирати? Так ми стоїмо і розбираємося. Розбираємося, стоїмо. Ніхто не кричить, ніхто не кричить. Одне, одні сказали одне, буде усне попередження. Я показав, показав, все. Должно бути усне попередження, я поїхав. Я буду їхати і ставити... Кажіть мені, що це слово? Ні. Не я. Так я не кажу. Я кажу, що було. Я кажу правду. Я кажу, що от підійшов і сказав, вони вдвоє підійшли і сказали, що буде усне попередження. От, це вже друга пара. Понимаєте? Тобто вже йде несправедливість з вашої сторони. Я об'яснив, а ви вже самі рішаєте.